Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. На сьогодні 289 жителів області купили газ за літньою ціною на опалювальний сезон. Залишився ще один день, щоб оформити послугу «Газовий депозит». Статистика показує, що зі моїх прав газ дорожчий, тому я вирішив по тій ціні, що зараз держава пропонує заплатити за той газ. У селі Білокриниця Кременецького району пожежники загасили пів гектара покладів торфу. Площа загоряння – 3 гектари. Вночі гасіння не робили в зв'язку з тим, що існує небезпека для пожежників, тому що можна провалитися в осередок горіння торфу, там досить велика температура. У всеукраїнському турнірі з міні-футболу серед священників перемогла команда Стрийської єпархії. Команда священників Тернопільщини посіла 5-те місце. Дуже хотів сюди приїхати, звісно, за перемогою, як і всі, але більше за участю. На сьогодні 266 жителів Тернополя та Тернопільського району скористалися газовим депозитом. Вони купили газ за літньою ціною на опалювальний сезон. Це 5 гривень 99 копійок за метр кубічний. У вересні він коштував 6 гривень 14 копійок. Про це повідомила заступниця директора підприємства «Газпостач» Галина Голоюха. Залишився ще один день, щоб оформити послугу. Як це зробити та які документи для цього потрібні – дивіться. У черзі на оформлення газового депозиту тернополянин Віталій Гаврилишин. Чоловік розповідає, у зимовий період використовує близько 300 кубометрів природного газу. Статистика показує, що зимою, як правило, газ дорожчий, тому я вирішив по тій ціні, що зараз держава пропонує заплатити за той газ. Оформивши усі необхідні документи, Віталій Гаврилишин додає. Я планував заплатити за 1000, але вони просять розписати по місяцях, це на 6 місяців. Кожен місяць, скільки я планую спалювати. Тобто я тоді по 200 кубів розписав на кожен місяць, вийшло 1200. І ну, то в поясненні є, що якщо ціна буде дешевшою, то ті гроші не пропадуть, а на кінець того сезону, на який був заключений договір, держава перерахує ті гроші і поверне мені назад. Богдан Фізер – пенсіонер. Каже, оформити газовий депозит вирішив, аби зекономити на оплаті комунальних послуг. Ми пенсіонери, то рахуємо кожну копійку. Я прикинув так, що десь із 100 кубів, скільки там значить, виходить, десь 10 гривень вигода. Заступниця директора з постачання та обліку газу підприємства «Газпостач» Галина Голоюха розповідає, кожен споживач може закупити до 25 тисяч метрів кубічних природного газу. За її словами, якщо людина зекономила і не використала закуплений газ, їй на 1 квітня буде проведено перерахунок. Кошти або повернуться за заявою, або зарахуються на її особовий рахунок. Якщо замало вона цього газу замовила, то ну, решту газу вона буде докупляти по ціні, яка буде діяти на момент, коли вона споживе цей газ. Якщо ціна буде нижча, ніж закуплений газ, споживач може звернутися з заявою до нас і отримувати газ по ціні по спецобов'язках, яка діє для всіх. Але ці кошти він повинен додатково оплачувати, тому що кошти, які сплачені за газовий депозит, вони йдуть цільово тільки для цього газу, який він закупив. Заступник начальника відділу розрахунків Мирослава Заєць зазначає, аби оформити газовий депозит, треба мати угоду на газопостачання. Якщо в людини є договір на газопостачання, то тільки підходить особисто власник своїм паспортом, ідентифікаційним кодом. Ми даємо йому інформаційну картку для ознайомлення. Якщо він згідний з умовами, прописує нам кількість кубів, ми друкуємо додаткову угоду на, до типового договору і підписує, проплачує, та й все. Якщо в людини немає договору, має принести до нас документ на право власності на помешкання, там квартира, будинок, дача, немає значення, і плюс паспорт і кодів. За словами Мирослави Заєць, газовий депозит споживачі можуть оформити до 25 вересня включно. Продовжувати встановлений термін дії проекту не будуть. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
В області зі 187 тисяч споживачів послугою газовий депозит скористалися 23 особи, повідомив заступник директора товариства «Тернопільоблгаз» Володимир Цебак. В Україні програма «Газовий депозит» стартувала 23 серпня, а в Тернополі – 9 вересня, повідомила Галина Голоюха. За її словами, скористатися цією послугою раніше не могли, бо «Тернопільміськгаз» не мав підписаної угоди з «Нафтогазом України». У селі Білокриниця Кременецького району пожежники загасили пів гектара покладів торфу, повідомив начальник Кременецького відділу пожежно-рятувальної служби Георгій Галькевич. За його словами, площа загоряння – 3 гектари. Для того, щоб повністю загасити тліючий торф, потрібно ще 2 дні. Пожежу гасять 9 пожежників. Далі у сюжеті. Я знаходжуся на території громадського пасовища Білокриницької сільської ради. За моєю спиною кременецькі рятувальники гасять торф'яні осередки. Тліючі торф'яні осередки знаходяться на території пасовища між селами Сапанів, Білокриниця та Андруга. Ото цього року 3 рази було загорілося. Перший раз то десь, ну, 3 неділі, 4. Були пожарні, 2 тоді, бо я якраз чергу пас і того, вони тушили. То були потушили. Потім оп'ять десь за тиждень чи за пару днів. Голова Білокриницької сільської ради Оксана Шевчук живе за півкілометра від торф'яних покладів. Ні вікна не відкриєш, ні одежа, не вся напитується тим тої гарю. Проблема кожного року, як ото жарка осінь, і кожної осінні одне й те саме. Горить суха трава і загорається торф. Землевпорядник Білокриницької сільської ради Віктор Панчук каже, причиною загоряння міг стати підпал. Як ми бачимо, десь хтось запалив траву, трава згоріла, і торф, який підходив до поверхні, от він загорівся. І от ми зараз бачимо оті осередки горіння торфу, і він загорається зверху, а тоді йде вниз горіння, і йде горіння внизу, фактично не горіння, а він тліє торф. Начальник Кременецького відділу пожежно-рятувальної служби Георгій Галькевич розповів, на цій території вони виявили декілька тліючих торф'яних осередків. За його словами, про пожежу повідомили жителі села Сапанів 23 вересня о 8 годині. Пожежники використовували насосну станцію та рукавний автомобіль. Воду брали з річки Іква. Осередків дуже багато, тому що є осередки площею і 20 квадратних метрів, і 30 є, і метр квадратний. Загалом воно займає десь 3 гектари. Є різна глибина залягання, є залягання до 10 сантиметрів, воно гаситься дуже швидко. Є окремі місця до півметра, і там воно займає тривалий час. Вночі гасіння не робили в зв'язку з тим, що існує небезпека для пожежників, тому що можна провалитися в осередок горіння торфу, там досить велика температура. За словами доктора біологічних наук Василя Грубінка, торф'яний дим шкідливий для здоров'я людей, а тліти торф може від кількох днів до кількох місяців. Торф містить хімічний склад, що може мати і карбон, і азот, і сірку, і відповідно утворюються оксиди цих речовин, які є токсичними для людини і тварин і можуть викликати від алергічних реакцій до ураження слизової оболонки і дихальних органів цих організмів. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Георгія Галькевича, причину загоряння покладів торфу ще не з'ясували. У Тернополі створили платформу для спілкування «Захисти Україну». Ініціатори цього проєкту – ветерани російсько-української війни Валерій Чоботар, Дмитро Гайдуцький та Сергій Лучкін, а також голова обласного осередку громадської організації «Вільні люди» Іван Ковалик. Офіс платформи розмістили в центрі Тернополя в приміщенні на Чорновола-1. Там будуть проводити дискусії. За словами Валерія Чоботаря, їхня платформа для того, щоб налагодити комунікацію між новими представниками влади та народом. Дискусії будуть транслювати онлайн в соцмережах. Запрошуємо зараз людей долучитися до нашого майданчика. Який його формат буде?
У нас кожен день тут будуть знаходитися люди, буде вивішений телефон, ми зараз створимо в мережах, скажімо так, контактне місце і будемо запрошувати людей на дискусію, будемо запрошувати людей на те, щоб висловлювати свої бачення, свої думки, і тоді будемо намагатися ці думки висвітлювати. Як повідомив Валерій Чуботар, поки що до ініціативи долучилися 10 осіб. Кого будуть запрошувати для дискусії, розповів один з організаторів Дмитро Гайдуцький. Спочатку ми запросимо до себе на зустріч з провладною партією, якщо вони зголосяться пройти, і потім поступово ми будемо старатися кожну політичну силу запросити на розмову. Це буде така коротенька розмова для того, щоб для висвітлення якихось їхніх, можливо, там на місцевих рівнях, їхньої інформації. Також ми будемо старатися запрошувати до себе відомих тернополян, відомих громадських діячів, відомих не тернополян, відомих українців. Можливо, будуть із закордону хтось, якщо буде можливість приїхати там поговорити. Це буде своєрідна платформа для спілкування. У всеукраїнському турнірі з міні-футболу серед священників, який відбувся в Тернополі, перемогла команда Стрийської єпархії. Друге місце в гравців Львівської архієпархії, третє в Івано-Франківської. Команда священників Тернопільщини посіла п'яте місце. Про це повідомив отець Олег Харишин. У турнірі з міні-футболу взяли участь 100 священників Української греко-католицької церкви. Це отці Тернопільсько-Зборівської, Мукачівської, Івано-Франківської, Сокальсько-Жовківської, Коломийської, Львівської, Самбірсько-Другобицької, Хмельницької та Стрийської єпархій. Турнір відбувся на честь блаженного священномученика Омеляна Ковча. Відкрили турнір спільною молитвою. Протягом 5 годин 9 команд отців гратимуть 16 ігор, розповів арбітр Іван Мандзюк. Не обмежимо. 10 хвилин, грязний час. Свого в руки не брати. Свого не брати. Удачі вам, хай переможе сильніше. У першому турі грає команда Львівської архієпархії і Сокальсько-Жовківської єпархії. Виграють священники із Львівщини, розповів капітан цієї команди отець Михайло Цегельський. Львівська, зокрема, команда вже, Богу дякую, за четвертий раз приймає участь, ще ні разу не перемогла. Але в цьому році у нас така добра підібралася команда. І, як бачите, виграємо на дану хвилину 4-2 і надіємося перемогти в цьому турнірі. Отець Іван Венгрин грає за команду Сокальсько-Жовківської єпархії під 13-м номером. 13-й номер, бо подобається цей номер мені і моїй сім'ї. У нас дуже багато пов'язано з 13-м номером. Це Богородичний. Десь моменту і це подобається. Дуже хотів сюди приїхати. Звісно, за перемогою, як і всі, але більше за участю. На сусідньому полі змагаються команди Івано-Франківської архієпархії та Мукачівської єпархії. Захисник у команді з Івано-Франківська отець Андрій Ляхович розповідає, як готувались до турніру. Тренування, яких десь визначаємо, хто де на які позиції краще буде дивитися. Маємо так само дуже гарний знак цього року, тому що коли друкувалися наші футболки, ми, як завжди, починаємо друкувати з першого номера. І тут нам забули той перший номер десь надрукувати, і ми почали воротаря з другого номера друкувати. То ми перший номер лишаємо на Бога. Команда з Тернопільщини після богослужінь грає у футбол щонеділі, розповідає отець Іван Подолян. У нас є своя власна команда, де ми з отцями збираємося після служби Божої, де маємо можливість підтримувати і фізичну форму, і, зрозуміло, духовну, тому що в здоровому дусі здорове тіло. Керівник відділу душпастерства спорту Української греко-католицької церкви Олег Кобель розповідає, чому турнір з міні-футболу розігрують на честь блаженнішого священномученика Омеляна Ковча. Та Омелян Ковч – це є покровитель всіх священників Української греко-католицької церкви. Щороку відбувається проща всіх священників нашої церкви до міста Перемишляни, де ми вшановуємо честь. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжєпархіальний турнір на честь блаженного священномученика Омеляна Ковча відбувається вчетверте. Започаткували його у 2016 році. Перші змагання відбулися в передмісті Львова, повідомив керівник відділу душпастерства спорту Української греко-католицької церкви Олег Кобель. Священник Української греко-католицької церкви капелан Омелян Ковч народився 20 серпня 1884 року в селі Космач Івано-Франківської області.
У 1912 році працював місіонером серед українців-католиків у Югославії. Помер 25 березня 1944 року в німецькому концтаборі «Майданик». Завтра, 25 вересня, не буде телевізійного ефіру в користувачів цифрового телебачення Т2 в Чортківському районі. З 9 до 18 години відключать передавачі на станції, розташовані в селі Горішня Вигнанка цього району. Це пов'язано з ремонтними роботами. Їх проводять працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Зеонбуд», повідомила виконувачка обов'язків гендиректора цього товариства Ірина Алаб'єва. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.